Спостерігаючи за тим, що відбувається на сході та півдні України, а також загалом в цілій Україні, про те, що планує Російська Федерація, є попередження Головного управління розвідки, що вони будуть використовувати тактику ударів по військових об'єктах і по об'єктах, де знаходяться нове озброєння, яке Україна готує для контрнаступу. Але все ж таки, давайте розпочнемо ще з одного фронту внутрішнього, тому що в другий день ми є свідками того, як московських попів не можуть виселити з Києво-Печерської лаври, попри вимогу влади України. 29 березня Російська Православна Церква і філія не виїхали з лаври. І, в принципі, зараз ми подивимося невеличкий фрагмент, як наша журналістка намагалася поставити запитання Паші Мерседесу, намістнику Києво-Печерської лаври, і як він розмовляє загалом не лише з журналістами, а і з людьми. Подивімося. Забіть, пожалуйста. Я вас не приглашав. Я вас не приглашав. Так, це державна установа. Я іще раз вам кажу, це є земля, на якій стоїть. Заберіть хрести, хрести, познімайте. Ви перешкоджаєте роботі журналістів. Я ще раз вам казав, пройдіть засюди. Тут без кошельки нічого. Хай собі буде. Я не хочу говорити, спілкуватися з людиною. Я теж людина, знімайте, щоб потім показали. Це не державна основа, я не державна, це я людина. Пане Андрію, наскільки є небезпека того, що росіяни через російську церкву, свою церкву в Україні, можуть розхитати внутрішню ситуацію і завадити нашим планам щодо контрнаступу? Російська православна церква в Україні на всі роки незалежності головним форпостом російського впливу у нашій державі. Вкрай токсичного впливу, вкрай руйнівного впливу. І, власне, сьогоднішній день, це, напевно, промосковська, або навіть, відверто кажучи, просто московська російська організація в Україні, яка досі офіційно, легально працювати в нашій державі. Тобто, попри те, що йде уже 9 років війни з Росією, більше року повномасштабної війни, але все одно за весь цей час, попри те, що дійсно нинішній, скажімо так, статус Російської Православної Церкви в Україні, він, звичайно ж, змінився, по суті, вони далі лишаються великою структурою, організованою, яка має доволі велику кількість людей, яка веде антидержавну, антиукраїнську, по суті, людиноненависницьку пропаганду і напряму керується з Москви. І от, до речі, помітьте, як зараз їхня риторика, тобто коли їх почали вже все-таки трошечки братися за них, як у них змінилася риторика. Якщо що зовсім нещодавно ми чули від них, від, я маю на увазі, керівництва цієї організації, постійні запевняння, що вони українська церква, що до Росії вони не мають ніякого відношення, що взагалі, значить, вони там патріоти і так далі. Ну, особливо вони це почали говорити от після початку повномасштабного вторгнення. То зараз, коли вже вони розуміють, що особливо втрачати їм нема чого, репутація у них вже повністю зруйнована, тобто вони не можуть зараз собі вже дозволити грати оцю двійну гру, яку вони постійно грали, називаючи себе нібито українською церквою. Вони відверто, прямо от, навіть от по тим відео, які ми бачимо з лаври, коли там питають їхніх так званих священників, вони прямим текстом говорять, що до Кирила у нас жодних претензій, він наш патріарх, хоча це той, хто є, власне, ідеологом руського міра і одним із ідеологів геноциду українців. Вони прямо говорять, що вони руська церква, тобто вони навіть уже, в принципі, особливо ховатися винили. Але, звичайно ж, треба доводити справу до кінця. Окупанти мають залишити наші святині, перш за все Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру, Святогірську лавру і взагалі всі інші наші церкви, які вони захопили і, власне, просто поширювали і продовжують поширювати в них антиукраїнську пропаганду. Я просто хочу нагадати, що для нас це завжди було питання пріоритетне. Я пам'ятаю, що дуже добре ті часи, коли в часи, наприклад, Януковича і раніше сюди приїжджав Кирил,
в Київ до війни, а до того ще навіть Олексій, і вони тут теж розповідали нам про руський мір і так далі. І ми тоді проводили акції протесту, ми проводили акції протесту біля тої ж Лаври, вимагали її звільнення. Це було багато-багато років назад. І от нарешті вже на це взялася держава, нарешті все-таки якісь рушення в цьому плані є, але головне не зупинятися. Головне все-таки довести цю справу до кінця, оця вся антиукраїнська помийка повинна припинити своє існування. І вони не мають права прикриватися церквою, релігією, християнством, вони не мають відношення, вони рускомірці. А їхня ідея – це руський мір. І відповідно все, що пропагує руський мір, в Україні права на існування немає. І це є просто злочинна організація, яка діє проти наших інтересів під час війни, підривну діяльність проводить, величезна кількість колаборантів з їхньої церкви, величезна кількість фактів, які свідчать, що вони працювали і працюють на ворога. На окупованих територіях російська церква – це якби інструмент окупації, це головна опора окупаційної влади. Це головне джерело колаборантів. Тому, звичайно, з цим уже давним-давно треба закінчувати. Ну, до речі, я вже згадав про колишнього намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебідя, так званого Мерседеса. Він вчора записав звернення з погрозами українській владі. Це також показово, тому що вони, очевидно, вже пішли ва-банк і вирішили просто грати по повній. Подивімося. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанні, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської цієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся. Я думаю, що, пане Андрій, ну от після такого Служба безпеки точно мала б зайнятися Павлом Лебідем, тим паче, ну я розумію, що в нього там 36 кіосків в Києво-Печерській лаврі, і він такий ларіочник, умовно кажучи, як бізнесмен. Такий пацан з 90-х. Мурчащий персонаж. Що з цим робити? З цим персонажем, взагалі, з цією братією? Ну, дивіться, робити зрозуміло що. Я вважаю, що тут є, очевидно, ну, прямі погрози. Причому, ну як, він погрожує Верховному Головнокомандувачу під час війни. Погрожує відкрито, публіко, погрожує родині. Оце, до речі, їхня така от фішка, да, там от вони там всім лякають всіх прокляттями, родину сюди примішують і так далі. Ну, тобто це от такі от покидьки чисті, це їхній стиль. Ну, звичайно, що це виглядає просто, ну, скоріше навіть смішно, ніж якось по-іншому, але взагалі це персонаж, ну, абсолютно мерзенний. Це дійсно той, хто заслужив це прізвисько Паша Мерседес. Я взагалі не знаю, як він монах. От на секундочку, зрозумійте, він монах. Як монах може їздити на Мерседесі? Я в упор цього не розумію, от як взагалі так працює в російська церква, вона дійсно в цьому плані. Монах на Мерседесі веде лакшері життя, у нього куча якихось бізнесів, у нього куча маєтків. Він там веде себе як якийсь гламурний абсолютно персонаж, там, який, пам'ятаєте цю історію, власне, скандальну, яка давним-давно вже була, про те, що він там погрожував журналісту, здається, це був Михайло Ткач на території Лаври, що він там не в таких туфлях до нього прийшов, що він занадто якось його виглядає і так далі. Ну, тобто це люди, от, треба просто розуміти, от, це Паша Мерседенція Російської Православної Церкви. Це от так вони виглядають. Це крадійкуваті чиновники в рясах, ну, які ще всі працюють на російські спецслужби.
Тому, ну, звичайно, що якби після таких зухвалих, а тут він дозволив собі просто перейти вже певні межі. І я думаю, що реакція повинна бути дуже серйозна. Я вважаю, що взагалі вся верхівка МСУ – це люди, які повинні як мінімум отримати серйозні проблеми із законом. Багато хто з них повинен своє життя вже на тюремних нарах, тому що там є за що братися. Починаючи від державної зради, підривної діяльності, спробах фактично заволинську державність і так далі під час війни. І завершуючи з бізнесовими похождіннями, сексуальними похождіннями і так далі, і тому подібне. Там є куди копати, є чим зайнятися. І, власне, я думаю, що це велика частина роботи, яку зараз проводити повинна Служба безпеки України, інші структури. І громадськість теж, я думаю, не буде стояти осторонь цього.